Ситуація з українцями, які прибувають до Польщі, є достатньо складною, але контрольованою. І це можна побачити буквально на кордоні, на переходах, на пунктах пропусках на кордоні, де органи і місцевої влади, і органи центральної влади, перш за все, це прикордонна служба і митна служба, і громадські організації, волонтерські організації надають допомогу українцям. Вони перевозять буквально тих осіб, які перейшли кордон до відповідних великих залів, спортивних залів, де можна знайти і теплий одяг, і теплу їжу, і отримати інформацію, куди можна далі поїхати в інші регіони Польщі, де можна знайти житло. І тут я хочу скористатися з цієї нагоди, щоб звернутися до українців, які прибувають, на жаль, з тих причин війни до Польщі, втікають від цієї брутальної російської армії, щоб вони не залишалися на регіонах, які є прикордонними, це воєводство, перш за все, Підкарпатське, Любельське чи Малопольське, чи Мазовецьке, це центральне воєводство, а переїжджали в інші регіони Польщі, де також є підготовлена абсолютна інфраструктура органами місцевої влади, центральної влади, для того, щоб приймати українських громадян. Це створює концентрація, велика концентрація осіб в цих прикордонних воєводствах створює певне напруження і в суспільстві, і складності в наданні допомоги. Треба також відзначити, що польський уряд вже розробив закон, який спрощує процедуру прийняття на роботу українців, надає фінансову допомогу, тим полякам, які приймають українців до себе додому на проживання, створює умови для того, щоб спростити дітям шкільного віку можливість навчатися, або також створювати осередки, такі своєрідні дитячі садки, де українські діти могли би перебувати в часі, коли їхні батьки, перш за все матері, були б на роботі. Також спрощена система надання медичної допомоги, і українці, які зареєструються через сторінку в інтернеті на урядовому порталі, можуть отримати соціальний номер, соціальний статус, який дозволятиме на таких самих основах, як і громадянам Польщі, отримувати необхідну соціальну медичну допомогу. Тому варто скористатися тими можливостями, які є в інших регіонах Польщі, і направлятися в ці регіони, де не так багато ще є наших громадян, і є більші значно можливості знайти і місце для проживання, і для роботи. Але також ми продовжуємо далі наші співпрацю із урядом, із парламентом Польщі, і Сеймом, і Сенатом, для того, щоб прийняти необхідні зміни до законодавства, щоб спростити, максимально спростити і створити спростити існуючі умови і створити максимально комфортні умови для того, щоб українці могли якнайшвидше знайти роботу, житло, навчання в разі потреби.